Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 9-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 11-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 4 січня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 108 910 особин за добу, 720, і поранено 326 730 песиголовців за добу, 2160, танків, 3038 одиниць за добу, 2 бойових броньованих машин, 6106 одиниць за добу, 6 артилерійських систем, 2039 одиниць за добу, 6 реактивних систем залпового вогню, 424 одиниці засобів протиповітряної оборони, 215 одиниць за добу, 1 літаків, 283 одиниці гелікоптерів, 270 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1842 одиниці за добу, 3 крилатих ракет, 723 одиниці кораблів-катерів, 16 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4745 одиниць за добу, 10 спеціальної техніки, 181 одиниця. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!